Довів суперника до сліз та виборов свою 50-ту ювілейну медаль. Зараз Михайло Голятов у 9. В нього помаранчевий пояс і він чотирьохкратний чемпіон Миколаївщини не лише з дзюдо, а й з самбо. Ну, почалося з 4 літ. Почалося все з 4 років. Після мого дня народження тато повів мене на дзюдо. Перше тренування пройшло нормально, щоправда, потім боліли ноги. Але я продовжував тренуватись, ну і досяг успіхів величезних. В першій сутичці я трішки розслабився, а вже потім почав вигравати. На фестивалі боролись діти з миколаївських клубів та з області. Учасники прибули зі Снігурівки, Нової Одеси, Гурівки, Баловного, а також з Херсонської області, міста Генічеськ. А так перемогу виборювала 6-річна Аліса Сотнікова. Важка була конкуренція, але я перемогла, посіла 2-е місце. В клубі бойових мистецтв «Татікадзе» дівчинка займається півроку, розповідає мама Ірина Сотнікова. Син майже 4 роки займається. Син займається майже 4 роки. Дочка все дивилась та й сама захотіла. Вона, звичайно, хотіла отримати статуетку, але ми задоволені 2-м місцем. Це наші перші змагання, тому 2-е місце для першого разу – це шикарний результат. А це Єгор Пацюк, вихованець клубу дзюдо «Космос». У своїй вазі та категорії переміг. Каже, має багато кубків, 47 медалей. Його тренер – тато Максим. Він мене вже тренує. Він тренує мене вже 6 років. Я стараюсь його слухати і ставати ще кращим. Моя мрія – виступити на чемпіонаті світу і там посісти 1-е місце. В перерві між двобоями для глядачів та учасників відбулись показові виступи. У 3 вікових номінаціях 10 вагових категорій. Нагороджених було майже 100 учасників. Дзюдоїсти отримали кубки, медалі, а також канцелярські подарунки від спонсорів фестивалю. Свято присвячено такої боротьби, як дзюдо, основником якої є Дзігеро Кано. Це путь м'якості для того, щоб можна перемагати своїх суперників. По-перше, діти у нас тут мають можливість не лише змагатися, ще й спілкуватися, обмінювати інформацію. Це альтернативний спосіб відволікти своїх дітей від гаджетів, дати можливість проявити себе на татамі. Євген Сандул каже, цей захід ще не включили в регламент офіційних заходів українського дзюдо. Зробити це та значно розширити географію учасників планують наступного року. Катерина Балєєва, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.